вам ввели українською культурою Дудкевич, вагоме місце, займають обробки народних пісень. Як знахець фольклору, композитор входить у 1894 році до складу комітету по систематичному збиранню і публікації народних пісень. У 902 та 6 редагує два томи галицько-руських народних мелодій, збірник Дениса Січинського. Станіслав Людкевич – майстер як хорових обробок народних пісень для чоловічого, мішаного та жіночого хорів, які набули великої популярності. Серед обробок народних пісень для жіночого четверцяту є, звичайно, надзвичайно колоритні – «Калиновім лісі» та «Гагілка». Значна кількість вокальних терцетів була опрацьована композитором для тріо сестер Байко. Станіслав Людкевич. Обробка української народної пісні «Гагілка» Оранжування Ковальчук. Виконують Наталія Шепіта, Юлія Царєєв, Олена Захаревич, Соломія Жилінська, партія фортепіано Володимир Козачок. Oh,